Росія повинна відповісти за грубі порушення прав людини в окупованому Криму. Президент України Володимир Зеленський закликав до нових санкцій проти організаторів масових репресій на півострові. Про це глава держави говорив з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Президент Зеленський сподівається, що ЄС вживатиме новий санкційний механізм щодо порушень прав людини за прикладом американського акту Магнітського. Подібні санкції нещодавно схвалили в ЄС у справі про отруєння російського політика Алексія Навального. Крім того, президент Зеленський запросив Шарля Мішеля до участі в установчому саміті Кримської платформи, що відбудеться в Києві 23 серпня, та наголосив, що розраховує на підтримку Євросоюзу у звільненні Криму. Потрібні більш дієві міжнародні кроки. Питання Криму має бути винесено на міжнародний порядок денний. Нещодавно Європейський Союз схвалив новий глобальний санкційний режим за порушення прав людини. У зв'язку з цим я запропонував запровадити такі ж самі санкції щодо тих, хто чинить свавілля на окупованому півострові Крим. Це могло б стати потужним внеском Брюсселя у діяльність Кримської платформи. Захист прав людини – це захист наших спільних інтересів, каже президент Європейської ради Шарль Мішель. Він додав, що новий санкційний механізм зробив Євросоюз сильнішим і згуртованішим, але прямої відповіді щодо санкцій проти тих, хто чинить репресії проти кримських татар та українців, не дав. Перше, ми прийняли запровадити санкції за такі порушення, про які ви сказали. Тобто ми в Європі об'єдналися для того, щоб мати жорстку позицію, для того, щоб захистити права людей, для того, щоб захистити наші інтереси також. І ми це зробили. І ми будемо проводити обговорення на європейському рівні. Ми з усіма головами держав для того, щоб оцінити ситуацію, для того, щоб зробити чіткі кроки, які стосуються захисту нашого спільного інтересу. Ми хочемо відігравати більш потужну роль для більшої безпеки, стабільності.